вставляємо камінчики, поліруємо, миємо всім гарним хмельничанкам, котрим пасують вироби, ми завжди раді. Людина-оркестр, волонтера і ювеліра. Звати Віктор, прізвище Коцемир. Родом із села Карачіївці, що на Віньковеччині. Грає на багатьох музичних інструментах з малку. Скоже, вибору у нього не було. Дуже все просто. Тато робив в клубі. Тато був за клубом все життя. А по-другому ніяк. Я виріс і народився в клубі. З 5 класу по веселях я ще грав з хлопцями в духовому оркестрі на альтушечці, ще з ветеранами тієї війни. А ще Віктор Коцемир – ювелір. Цієї справи навчив рідний дядько. І ось вже як 20 років ремонтує прикраси хмельницьким панянкам. Можу ремонтувати, можу витовляти. Як кажуть, сміються з мене ювеліри, що ти найкращий музикант серед ювелірів і лучший ювелір серед музикантів. То десь так. Близько року Віктор орендує приміщення під ювелірну майстерню у торговельному центрі «Дитячий світ», що в середмісті Хмельницького. Дуже дорога оренда, але тут дуже гарна акустика. Я заради цього сюди прийшов. Ми мріяли, що тут зробимо для міста караоке на фонтані, тому що у нас фонтан єдиний такий в місті. Тут хотів організувати таку меку вуличних музикантів, проводити фестивалі вуличної музики, але настала біда, і музика має допомагати нашим хлопцям. Всякі дудочки є, тому що, я кажу, мені тут цікаво, тому що гарне місце, гарна тут акустика. Такий дядько ювелір, трошки музикантом. Ви мене можете побачити тут завжди, я з часу до двох дую на різні дудочки. Дує на дудочки не просто так. Віктор збирає гроші для ЗСУ. Каже, з кожним місяцем донатів від хмельничан меншає. Попри втому, закликає допомагати армії. З Іваном Натальським об'єдналися і з початку, з перших днів, хочемо чимось допомагаємо, чим можемо допомагаємо. Щось треба робити, хлопці, щоб перемагати. Кажу, що я не волонтер, я навіть не патріот, тому що патріоти там. Я простий лабух, який хоче, щоб закінчилася війна, почалися весілля і ще повеселити людей своїм талантом, своєю радістю, щоб всі раділи від того, що закінчиться війна, настане мир, і ми всі з вами підемо по весілях, хлопці, веселити людей. То скоро буде. Одне із своїх професійних свят – Міжнародний день ювеліра – Віктор Коцемир зустрічає на робочому місці. Каже, відсвяткує після перемоги. Показує, від лютого до ремонту ювелірних прикрас додавалися атрибути війни. Таких особистих жетонів для військових вже виготовив біля 4000. Це жетони, хлопці називають їх смертники, я їх називаю щасливі жетони, тому що з тієї сторони є скрипічний ключ, я музикант. І ми домовилися, що всі мають повернутися, і тут на площі накриє великий стіл, я зберу всіх лабухів і будемо 3 дні святкувати перемогу нашу.